радий бачити представників дружніх для нас країн. Всі ви є міністрами дійсно країн-партнерів для України. Особливо в цей час різних викликів. Вдячні за підтримку нашої держави, суверенітету, територіальної цілісності від кожної з ваших держав. За велику підтримку, що є сьогодні для мене, як для президента, пріоритетом. За велику підтримку наших громадян, вимушено переміщених людей, осіб через цю війну, які знаходяться тимчасово за кордоном нашої держави, знаходяться в ваших державах. Тож я через вас хотів подякувати не тільки урядам ваших держав, а вашим суспільствам, те, що вони відносяться особливо тепло, незважаючи на температуру за вікнами. Тож дійсно дуже тепло відноситься до наших людей. Україна цього не забуде. І за всебічну підтримку, окрім гуманітарного аспекту, наших людей, всебічну підтримку міцності наших Збройних сил, гуманітарну допомогу, медичну допомогу. Декому вдячна з вас за тренувальні місії, які так важливі для наших військових, і реінтеграцію, кроки щодо реінтеграції наших людей, наших поранених. Тож є за що бути вдячними і є що обговорити. Попереду зима, з таких складних енергетичних випробувань, які завдає нам агресія Російської Федерації. Ми дуже раді, що ви знаходитесь по бік правди, на світлому боці в цій війні, на боці України, її війні за незалежність і свободу.